Міжнародний суд ООН в Гаазі зобов'язав Росію припинити вторгнення до України. Президент наголосив, що Україна здобула повну перемогу у справі проти Росії у міжнародному суді, а ігнорування рішення призведе до ще більшої ізоляції. Щонайменше 7 потужних ракетно-артилерійських та авіаційних ударів по ворогу завдали українські сили оборони напередодні. Про це повідомив радник голови Офісу президента Олексій Арестович. Повітряні сили збили щонайменше 3 літаки, вертоліт та декілька крилатих ракет. Також українське військо завдало кілька тактичних контрнаступів, додав Арестович. У відповідь окупанти завдали удару ракетами зі стратегічних літаків та балістичними ракетами «Іскандер». Уражені цивільні об'єкти, що стало, на жаль, візитною карточкою Другої армії світу, армії Російської Федерації, яка на своїх каналах пропагандистських розповідає, що вона виключно ювелірно працює, а насправді 2/3 ракет потрапляють в цивільні об'єкти. І, мабуть, це робиться свідомо. Що стосується загальної ситуації, то навколо України і найбільш гарячих точок на лінії фронту, то вони не змінилися протягом доби і не мають шансів на зміну, тому що Російська Федерація витратила свої ресурси, спробу перекинути найманців з Сирії та Лівії, з ошметки своїх підрозділів з Далекого Сходу, поки їм не вдаються. Гарантії безпеки, посилення санкцій та європейські перспективи України. Про це йшлося на першій міжнародній зустрічі у прифронтовому Києві. Президент України Володимир Зеленський зустрівся із головою польського уряду Матеушем Моравецьким, віце-прем'єром Ярославом Качинським, а також прем'єрами Чехії та Словенії Петром Фіалою та Янезом Яншею. Глава держави розповів про російські атаки на житлові масиви українських міст та про те, що частина окупантів говорить незрозумілою мовою та, ймовірно, є найманцями. Крім того, говорили про допомогу світу у післявоєнній відбудові України, а президент подякував за солідарність із нашою країною. Ми їм абсолютно, цим країнам і лідерам цих країн, ми абсолютно довіряємо. І тому, коли ми говоримо про гарантії безпеки, про наше майбутнє в Європейському Союзі, або говоримо про санкційну політику, на 100% ми знаємо 100%, що все, що ми обговорюємо, воно дійсно дійде до цілі, до тієї позитивної цілі для нашої країни, для нашої безпеки і для нашого майбутнього. Мер тимчасово окупованого російськими загарбниками Скадовська Олександр Яковлєв записав відеозвернення, де заявив, що його нібито відпустили. Попросив людей заспокоїтися і заявив, що йому нічого не загрожує. На самому відео він виглядає стурбованим. Шановні скадовчани, хочу сказати, що з нами поспілкувалися, вже мене відпустили, зі мною все добре. Так само пообіцяли зараз відпустити і решту людей, з якими спілкуються. Тому прошу заспокоїтися, нічого нам зараз не загрожує і бути вдома, виконувати свою роботу. Дякую всім за увагу. Поки що далі буде додаткова інформація. Мера окупованого Скадовська Олександра Яковлєва та його заступника Юрія Палюха російські окупанти викрали сьогодні вранці. Містяни зібралися на центральній площі та вимагали відпустити затриманих. Вони скандували: «Російський солдат, фашист і окупант, поверніть нашого мера, і ми його обрали, це наш мер». Верните нашего мэра! Буряты тоже русские. Мы его выбрали, это наш мэр! Мэра! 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 На тлі війни окупанти нарощують темпи репресій. Зранку вдерлися до оселі правозахисника та ветерана Кримсько-татарського національного руху Абдурешита Джепарова у Білогірську.
Адвокатів та родичів окупаційні силовики усередину не пропустили, а на місці схопили іще двох кримських татар – Мухамеда Алі Джепарова та Фівзія Кубова. Їх викрали окупанти та вивезли у невідомому напрямку. Все, спокойно, спокойно, отошли. В очередной раз мы видим, что никакие события, никакие происходящие действия не влияют на ту борьбу, которая происходит в Крыму с крымскими татарами, с активистами, с теми людьми, которые не безразличны к чужим проблемам. Эта борьба продолжается и будет продолжаться. От нас же это достойное прохождение данных испытаний, оказание друг другу поддержки и помощи. Абдурешита Джепарова доставили до окупаційного Білогірського райвідділку поліції. Невдовзі співробітники окупаційного центру протидії екстремізму заявили, що правозахисника везуть до окупаційного суду. Виявилося, що його звинуватили у нібито пропаганді нацизму за відео, опубліковане майже 3 роки тому. Речь шла именно о видеоролике протяженностью 5 минут 41 секунда, где один из авторов известного советского марша, посвященного советским летчикам, есть такая песня, якобы вторила маршу нацистов нацистской Германии, и якобы в этом ролике содержалась не только вот антология этого марша, то есть рассказ о том, кто и как, когда был автором этого марша, а также еще активно демонстрировалась нацистская символика. Окупаційні судді заарештували Абдурешита Джепарова на 15 діб. Судилище та викрадення кримських татар в МЗС України назвали продовженням переслідувань корінного народу. Заступниця міністра закордонних справ імені Джепар наголосила, що Україна звільнить Крим, як і кожен шматочок своєї землі, та покарає окупантів за безчинства. Едема Дудакова оштрафували на 1500 рублів за публікацію символіки, яку він критикував. Так вирішив окупаційний Бахчисарайський райсуд. Делегат Курултаю надуману провину не визнав і наголосив, що опублікована у соцмережі картинка авторства відомого художника є критикою нацистського та комуністичного режимів. Я запостил его в том плане, что в отрицательном виде. Они это сочли как демонстрация. Но я так понимаю, что они так и будут лазить в моем фейсбуке, искать новые дела. Росія не заслуговує перебувати серед цивілізованих європейських країн. І в Раді Європи це нарешті зрозуміли. Так прокоментував виключення країни-агресорки з організації міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Він наголосив, що українські депутати у ПАРі та сам Кулеба на посаді посла України в Раді Європи закликали це зробити роками. І те, що ця організація, їй знадобилося стільки часу, щоб нарешті зрозуміти, хто є Росія, і що вона не заслуговує банально на те, щоб навіть рахуватися в складі цивілізованих європейських країн, це зайняло час, але зрештою саме наша правда перемогла. Економічний тиск на Росію стає усе щільнішим. Тамтешні олігархи уже не знають, куди переганяти коштовні яхти та літаки, щоб уникнути санкцій, заявив очільник МЗС. За його словами, Україна робить усе можливе, щоб прибрати усі шляхи
обходу санкцій. До того ж, великий бізнес має і надалі залишати Росію та не заробляти гроші на крові українців, переконаний Дмитро Кулеба. Є, звісно, завжди 100 тисяч аргументів про те, що чому вони мають залишитися. Всі ці аргументи є нікчемними. Вони мають піти з моральних міркувань, вони, якщо хочуть зберегти свою репутацію і не займатися бізнесом на крові. І вони мають йти суто з прагматичних бізнес-міркувань, тому що економічна політика Росії, вона абсолютно непередбачувана, і там можуть просто-запросто забрати бізнес, тому що хтось комусь тепер не сподобався.